Добрий вечір, підписники. Завершальний етап, йдуть виміри. От маєте рефлектометр, там стоїть компенсаційна катушка. Це, власне, те, чим я займаюся. Тобто, кінцева стадія – це спаювання ОДФ або кроса. От так воно виглядає. От. Маєте 24 волокна. От. Оце 24 оптоволоконні жилки летять по. І вони летять на 35 кілометрів в інше місто. Ось. От, вже пройшли заміри. Зараз буду звіряти їх з табличкою. Ось вам покажу табличку. От, це я вже один раз все проміряв. Ну і лишилось ще останнє. Останню теж проміряв, але ми міняли розетку. Тут вона зіпсулася і не давала доброго сигналу. Треба було її змінити. Ну і зараз треба, відповідно, по-новому все проміряти. Цю останню жилочку, 24-ту, на хвилі 1310 і 1550 довжина хвилі. От. Ну і вивести середнє арифметичне, щоб знати, яке затухання в кожній точці. От, бачите, є муфта 6, сторона АБ і сторона БА. Тобто АБ – це звідси, туди, до тамтого міста, і БА – то з тамтого міста, сюди, який сигнал. От, бачите, воно є. Тобто волокно є в формі лінзи, сам кабель, ну не кабель, але волокна є воно в формі лінзи. Значення може бути, наприклад, 0,133 і мінус 0,070. Ну, відповідно, якщо додати, то воно компенсує оце 133 і вийде нормальне значення. Ось, на цю роботу, ну, мені на... Щоб спаяти оце все, оцей крос, мені пішло майже 2 дні. Мається на увазі змонтувати, завести кабель в шафу. От він, бачите, заходить по гофрі. Через трубу з двору. От, зараз вам покажу ще нутрощі самого ОДФ-а. Хвилинку. Опа! Робота цікава, але треба от маєте нутрощі, там касета, вкладені волокна, вони накриті такою захисною пластмасою. Оце піктейли 24. От вони як замонтовані, тут причепили, воно мало монтуватися, краще воно сюди монтується. Ну, в принципі, тут ще одну касету можна вставити, але ми так примонтували до цього, на стяжку. Тут легенько зачепили, щоб не перетиснути піктейлів. Ну і ось там гільзи лежать, все воно вкладено по порядку, є нумерація гільз. Ну і ось, власне, самі ці, боже, забув назву вже, розетки. Не хочуть зараз компанії вкладати нормальні гроші, купують дешеве китайське гіменце. Воно все трохи хіровенько працює, мається на увазі, як хіровенько. Його налаштовувати довго треба, оці розетки, вони не відповідають точно-точно оцим виходам, піктейлам чи пачкордам. Відповідно,
є трохи незбіжності. І треба то вирівнювати, вибирати серединку, шукати таке місце, де він нормальний дає сигнал. Ось. Кабель ми прокладаємо підземним шляхом. Тобто підземним, мається на увазі, в землю його кладемо по повітрі. Ніхто кабля в нас не кладе. Є така можливість, чому не класти землею. Землею надійніше. Його ніхто не зачепить там, тому що він вкладається на 1,20 м глибини. Ось. Кабель вкладається на 1,20 м глибини. Відповідно, туди вже ніхто не попаде і не добереться. Ну, якщо немає, звичайно, такого наміру, тому що ми вже мали закінчити ще днів 3-4 тому, але нам спиздили муфту. Просто вирізали при самому кінці входу і виходу кабеля з землі. Вирізали муфту, і ми мусили робити вставку. Ще дві муфти я паяв. Ось. Ну, в принципі, отаке. От такий у нас старенький вже рефлектометр, але працює, його вистачає. Для чого більше щось вигадувати. От. Це я в вагончику, біля якого стоїть вишка і роздає сигнал. Ну і ось ми, власне, поєднуємо ці вишки оптоволоконним кабелем. Ну, в принципі, все. Дякую за увагу. Якщо вам не важко, підписуйтесь на мій канал і підписуйте інших. Ставте якісь коменти, по можливості, якщо буде час, буду відповідати.